світла і вічна пам'ять. Тридцять років назад у нас було учасників бойових дій періоду Великої Вітчизняної війни 60 тисяч. На сьогоднішній день у нас залишилось менше 2 тисяч таких осіб. Але в нас іще є майже 80 тисяч дітей війни, 30 тисяч учасників війни. Так що є ще живі свідки тих подій, які віднесені до Другої світової війни і все те, що з ним пов'язано.